Повідомлення про обшук депутат Віталій Богданов опублікував у одній із закритих груп у Facebook о 9:59. О 10:34 на персональній сторінці Олени Мазур у Facebook з'явилась світлина з її адвокатом Дмитром Ільченком та підпис «Обшук – це ознака успіху». Об 11:00 чиновниця опублікувала чергове фото з підписом «В Олени Мазур все добре, причому завжди». Кореспондентам Суспільного Олена Мазур будь-що коментувати відмовилась. Її ми застали на робочому місці. Коментарів не будуть давати, тільки адвокат. Тільки адвокат буде давати. Адвокат Ільченка Дмитрій Ігорович, всі питання. Депутат Віталій Богданов, який повідомив про обшуки, розповів нам телефоном таке. Я сьогодні розмістив допис, що відбувається, працюють правоохоронці, і саме сказав, що це третій поверх, і вказав три кабінети. Я повідомлення не писав, що це мало. Хоча, звісно, згодом відомо, що це саме пані і ВО заступника мера міста Херсона. Я зробив фото, стояли офіцери, балакали з Алісою Анатоліївною Вербицькою, головою управління комунальної власності. Адвокат Олени Мазур Дмитро Ільченко нам прокоментував. Сьогодні в кабінеті заступника міського голови Олени Мазур відбувався обшук, що стосується господарської діяльності одного із комунальних підприємств, яке перебуває у сфері керування заступника Олени Мазур. Під час даного обшуку було вилучено документацію, яка стосується даного підприємства. Вона була видана добровільно, тобто, по суті, обшук більше часу зайняло оформлення його результатів проведення. Хочу зазначити, що сама Олена Мазур не є в даній справі учасником, не є підозрюваною, вона є свідком по цій справі, і це, ну, не стосується її безпосередньої діяльності.